Кожну жатку ретельно відкалібровано на заводі, і налаштування надовго зберігаються на машині, тож немає складних і трудомістких налаштувань. Кількість годин, витрачених на збирання врожаю, також реєструється за автоматичним повідомленням про будь-яке наступне технічне обслуговування. Усі гідравлічні та електричні з'єднання виконуються за допомогою однієї багатофункціональної муфти. Меню на дисплеї четвертого покоління дозволяє операторам регулювати положення коліс для регулювання висоти та підвіски відповідно до стану ґрунту. Усе інше регулюється за допомогою багатофункціонального важеля, швидкість обертання мотовила і пасу та нахил вперед-назад і зміна рівня над ґрунтом за лічені секунди шляхом натискання лише однієї кнопки. Регульована рама дозволяє жатці рухатися незалежно від комбайна для копіювання рельєфу. За потреби переміщення на інше поле, просто натисніть і утримуйте одну кнопку. І жатка зробить все сама. Мотовило втягнеться, секції жатки стануть у центральне положення.